Відповідні місяці Мінрегіоном надані відповідні нам карти, розрахунки, показники і формати. Відповідно до цих форматів Коломойська об'єднана громада запропонована в складі Новоселівської ОТГ. Показники Новоселівської ОТГ, якщо дивитися, то вони відповідають критеріям високого рівня спроможності. І щодо населення, щодо площі, відповідно щодо місцевих податків і зборів. Там рівень 3,6 виходить. Давайте зараз повернемося до